Я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетять або там американці захватять і будуть цих людей, хто так одети, убивати. Є поганий захід. І є той хороший схід, який треба просвіщати і вести до комунізму. А посередині Совєтський Союз, як Ісус Христос. Гудять, і вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Насправді дуже цікаво, тому що ну за старою мордорською звичкою, як у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Привіт, в ефірі «Совок довбаний» номер 13. З вами інформаційний центр «Майдан Моніторинг». І сьогодні ми будемо говорити про нетрудові доходи. І у нас будуть сьогодні нові люди. Брати участь ми розширяємо нашу, ідемо на південь. У нас будуть сьогодні татар-бунари, але на початку я даю слово Харкову. Віктор Гарбер почне цю тему. Будь ласка, Віктор. Дякую. Їх було троє. Рокотов, Файбишенко і Яковлев. Батько Яна Рокотова, Тимофій Рокотов, був головний редактор журналу «Інтернаціональна література», і ще до війни його розстріляли. Ян Рокотов, будучи студентом, по-моєму, юристом, був заарештований, відсидів 8 років по знаменитій 58 статті, себто закінчив повний курс так званих тюремних університетів. Після звільнення він поновився як студент, але не зміг бути серед дітей шишок. От. І вирішив, що, як співав Олександр Галіч, всього наверстать. Чому? А от тому, що зараз Наталія закрутить пісеньку Юрія Носа. От. Щас, хвилиночку, вставимо пісеньку. Вибачте. Ти п'яненький, йдеш по бульвару один. Эх, закурить тебе какой-нибудь да гражданин. Мимо проносится огнями сверкая такси. Милые женщины видят чудесные сны. Прошу, Витя. Тільки включи, будь ласка, екран. А давайте, поки Вітя тут технічні проблеми. Да, будь ласка. Слухай, ти не докрутила саме головне. Но... В карманчиках узеньких брюк, денег нет. Понимаєш? І от коли Ян, будучи людиною доволі підприємливою, і такою, що жадала собі доброї долі, він знайшов себе на ниві фарцовки і незаконних валютних операцій. Тобто нікого він не вбивав, нікого не гвалтував, взагалі нічого насильницького з його боку не було. Однак 60-го року, 1900, доблесний КГБ викриває злочинну групу фарцовщиків-валютчиків на чолі з Яном Рокотовим, в яку входили Владислав Файбішенко і Дмитрій Яковлев.
їм дали по 8 років. А потім на вимогу Нікіти Хрущова їхній термін ув'язнення збільшили до 15 років. А вже 1 липня 61-го року, після того, як товариш Хрущов відвідав НДР і йому розказали, що в Совєтському Союзі процвітає валютничество, був указ про посилення кримінальної відповідальності за порушення правил валютних операцій. І було внесено зміни до совєтського законодавства. Тепер за такі злочини можна було страчувати винних. І на вимогу того ж Хрущова Верховний суд СССР, попри те, що закон зворотньої сили немає, винес такий вирок. На захист Рокотова, Файбішенко і Яковлєва виступили немало відомих людей, зокрема Бертран Рассел, з протестами проти смертної кари за економічні злочини виступило більше 200 відомих американців, зокрема Артур Міллер і Мартін Лютер Кінг. Всі троє, вони, ну от розумієте, вони не розуміли, що це відбувається з ними. На перших судах вони навіть стібались. Вони цитували Золотого, Тельонка, Ільфа і Петрова. А потім їх всіх у знаменитій Бутирській тюрмі розстріляли. От цю справу і досі вивчають в американських університетах. Але от цікава штука. Пізніше в Штатах Віталій Алізер і його дружина Міла Красноярська заснували компанію з виробництва джинсів. До речі, Рокотова звинуватили в тому, що він фарцував джинсами. І слово джинси там у вироку було так написано, що це було смішно. Так от, цю марку назвали Рокотов і Файнберг, бо Файбішенко було дуже не по-американськи чи по-англійськи. І вони започаткували серію 88. Це алюзія на 88 статтю, значить, Уголовного кодексу РСФСР, за якою фарцовщиків, ну, тобто всю трійцю, і розстріляли. До речі, джинси коштували від 300 до 1200 доларів за пару. Віта, або Ігор, розкажіть, будь ласка, Я фарцовщики, в принципі. Так, фарцовщик – це особа, яка значить, купляє те, чого немає, і продає тим, хто це хоче отримати. Наприклад, джинси. Рокотову приписують таку фразу, що є Леві Страус, а все інше – штани. Так от, Алієзер і Красноярська, вони, значить, це використали. Серія 88 була дуже популярна. Але Рокотов і Яковлєв, як потім з'ясувалось, були стукачами ОБХСС і мали кришу, і, скоріше за все, за неї щедро платили.
у Рокотова Яна була секретарка така, жінка-інвалід, вона відповідала на телефонні дзвінки його клієнтуру, ну, в смислі, я не буду вдаватися в подробиці, якщо хтось хоче, це все описано, це просто пісня. Так от, до самої її смерті КГБ Москви її підтримувало матеріально. Така от історія, як співав Галіч, «Совок і вільне приватне підприємництво, дві речі несовмісні», як віршував Борис Леонідович Пастернак. Дякую за увагу. Дякую, Вітя. Будь ласка, Ігор, розвій тему і розкажи, що таке ОБХСС. Я дуже прошу розшифровувати всі абревіатури для нашої молоді. Ну, зараз я, чесно кажучи, не пригадаю повністю. Це організація, яка, ну, розшифровка абревіатури. Слава Богу, забуває. Це контора, яка саме займалася от не, як кажуть, не трудовими доходами, зловживаннями в промисловості і так далі. Каральний орган, справді. І ОБХСС дуже боялися, бо в цій організації були дуже серйозні повноваження, майже не обмежені. Я от хотів би розвити те, про що Вітя казав. Ну, справа Рокотова Файдушенка, вона резонансна, вона досліджена, вона дуже відома. А це ж був, це верхівка айсберга була, те, що називалося просто індивідуальна трудова діяльність і так далі. І чим ці люди провинили перед режимом? От перша, Вітя сказав фразу «неконтрольований доход». Будь-яка приватна ініціатива, вона каралась, якщо вона не була під контролем держави. Навіть якщо вона була корисна людям. Ну кому заважали ці джинси? Пам'ятаєте, у нас були розмови про одяг, про взуття, де воно бралося і так далі. Да? Кому заважали послуги там, приватного ріелтора, як зараз кажуть? Вони ж були справді якісні. Проблема, от, здається, складалася з того, що навіть якщо ти щось робиш нечисто, ти маєш бути під контролем. І завжди мене цікавить і виникає питання в наших розмовах, яким чином те, що було в Совку, вплинуло на наше сьогодення. Ну, дивіться, Вітя сказав про те, що, скоріш за все, у цих людей була криша так звана, да, в КГБ. Були криші в різних видах діяльності. Наприклад, подібна діяльність, неконтрольована офіційна, вона була і в концертній діяльності. Хто, багато людей знають, що на квітках робилось і так далі. Тобто це дуже серйозний бізнес був. Але ж він був кришований. Тобто вже от цей контроль з боку держави, він заклав дуже серйозні підстави для сьогоденної корупції. Тобто корупція не з'явилася в нас раптом 30 років тому. Вона розквітала дуже серйозно і вона прикривалася державними органами, насправді. Я, чесно кажучи, не чув, що хтось з можновладців був покараний. От покарані були Рокотови. Покараний був директор гастронома Єлісеївський, також резонансна справа і так далі. Покарані десятки тисяч людей, яких і ми не знаємо, вони там менше за масштабом. Але дуже серйозна річ. От той режим, і він дещо є його отрижки і сьогодні, він був спрямований на те, щоб контролювати те, що роблять люди. І от ці фрази, нетрудові доходи, якщо вдуматись, як доход може бути нетрудовим. Да? Щось потрібно зробити, щоб отримати доход. Це було таке кліше на кшталт вілотекущої шизофренії, вигаданої тим режимом, да? Для того, щоб маркувати. Так, цей чувак не підконтрольний, ця організація не підконтрольна. А якщо він згоден на контроль, добре, тоді він нормальний.
І я пізніше хотів би ще це розвинути, але це дуже серйозна річ, бо вже наприкінці 20-х років закладалася ця корупція, насправді, коли розгромили НЕП, і завжди були такі люди з жилкою підприємництва, і завжди були люди, які ризикували, насправді, їх карали, вони гинули, а хтось пробивався і так далі. І от це явище, як боротьба з нетрудовими доходами, хоча, до речі, потрібно детально розшифровувати, це насправді абсолютно нормальна була річ, так? Воно перетворилось на інструмент контролю, тиску, ще один, окрім ідеологічних інструментів. І він тим був страшніший, що ворога, який каже, я люблю Америку, можна було сказати, так, він випадає з нашої обойми, відкрито і атує. А от той, хто щось робить своїми руками, розумом і робить те, що сьогодні називається ринково виправданим, так, його не можна було таким чином покарати. Знаходились якісь кліше. Тобто, серйозна річ, і, як на мене, оця боротьба з нетрудовими доходами умовними, вона була одним з найстрашніших інструментів тиску, бо він був скритий часто. Вона заклала, ну, дуже серйозну частку наших сьогоденних проблем. Давайте ми зараз послухаємо, як це відбувалося безпосередньо від свідка цього. Це Вікторія Олексєєнка з Татарбунарів. Слово Вікторії. Розказувати про радянську добу – це дуже цікаве заняття, скажімо так. І виходячи з тої теми, яку анонсовано на даний час, то хочу розповісти про те, як мій чоловік втрапив у халепу, маючи намір хоч трошки заробити грошей, бо на той час у нас вже було двоє дітей, він працював водієм в районному відділі освіти, народної тоді на той час освіти, і він возив начальника відділу освіти. І одного разу його відправили отримати для господарської групи вантажну машину. Він їздив, отримав ту вантажну машину, і йому ще в навантаження дали ту вантажну машину, щоб він використовував її для потреб профспілки, профкому, і для того, щоб там на школи вивозити якісь товари, там, чи продукти харчування, чи що. Ну, тобто, для потреб народної освіти, скажімо так, він отримав ту вантажну машину. І невдовзі йому дали доручення, профспілка дала йому доручення привезти із десь Закарпаття, десь не знаю звідкіля, хтось довідався, що там дешева картопля, бо тут на Бессарабщині у нас картопля, ну, досить така, ну, не дуже дешева, тому що немає норми опадів, які могли б давати хороші врожаї картошки. У нас дорогенька тут продає картопля. І він поїхав, навантажив ту вантажівочку, ну, скільки, 5 тонн картоплі закупив. Закупив за свої гроші і привіз. І картопля тоді була, там він по 25 копійок купив, а тут продавав по 35 копійок. І всі були задоволені, і всім було весело, і всі сміялися. Але знайшовся один такий доброзичливець із цієї ж, з цього ж районного відділу освіти, мужичок. І він заложив, в ОБХСнику заложив, що от такий-то, такий-то займається спекуляцією, перепродує картоплю. Чоловіка потягли у райвідділок, ну і досить довго його тягали, звичайно, щось рік він там. Він мені навіть не говорив, це він мені розповів уже потім, щоб я не хвилювалася, бо в нас була грудна дитина. Син трошки старшенький був, а малий був, ну це десь був 84-85 рік, десь отако. От. І він мені не розповідав, щоб я не дуже хвилювалася.
Але я бачила, що він приходив трошки запізно, там якийсь раз він приходив під шофе, п'яненький, і каже: ти не волнуйся, все буде нормально. Що він мені цим хоче сказати? А чого я повинна волнуватися? Ну, якби я не докопувалась, бо двоє дітей мені було не до цього. Двоє дітей один за одним раз були. От. А потім вже згодом, час минув, він мені про це розповів. І він мені розповів, що його цілий рік тягали. Його хотіли засудити на 5 років. Йому світило 5 років в заключенні. Нічого розумнішого не придумали. Ну і в принципі його там всі розуміли, як до чого, і з розумінням профспілка ж поставилась до цієї ситуації. Там якийсь ще був, як там раніше, народний суд був, чи як народні засідателі там засідали, поріцання йому виставили, що він такий займався нетрудовими доходами. Каже, а то, що я сам картоплю там грузив, вибирав, то, що я сам її тут розвантажував. Каже, то ж нікого не хвилювало. І він із своїх же грошей, він різницю об'їздив всіх, кому він продавав цю картоплю, і різницю він повернув всім, хто купляв у нього цю картоплю. Дякую, Вікторія. ОБХСС, як у нас згадують в коментах наші глядачі, це відділ боротьби з хищеннями соціалістичної власності. Ціна питання була 200 рублів, ми з Вікторією обговорили це. На ці гроші можна було купити одні джинси, зарубіжні, тому що нормально їх не було, і одну платівку, ну, наприклад, з яким-небудь Pink Floyd. Лариса, будь ласка, продовжуй. Лариса, ти чуєш нас? Якщо Лариса не чує, то Віті слово, будь ласка. Люди, я хочу сказати, що от ці нетрудові доходи після зачистки 37-го, ну майже 39-го року, з'явилися знову в році 45-му і 46-му. А знаєте коли? Тоді, коли мародьори прийшли назад. І хто хоче, може подивитися, що МГБ знайшло на дачі у товариша Жукова. Люди добрі, він же був мільйонер. Більше того, це товариш Жуков, маршал Побєди на всю голову, він використовував службове становище для власного збагачення. Більше того, під цим маршалом Жуковим були генерали, полковники і майори, які робили те ж саме. Чому? Тому що товариш Жуков заставляв їх вантажити ешелонами ковери, пальта, чорта лисого, аж до, не знаю, тряпок. Да? Ну і собі вони потихеньку тягли. В результаті вийшов певна класа. Людей, які мали товар. Товар хороший, німецький, все хорошо. І оскільки був тотальний на той час, 46-й, 48-й рік, тотальний дефіцит всього, чого можна було собі побажати або просто було необхідно, вони продавали за оті нещасні гроші, які отримував совєтський робочий інтелігент. Ну, до селян вони не доходили. Ну, в основному вони щипали робочих і інтелігентів по великих містах. Хорошо нажились і непогано розплодились. У них з'явилися діти, онуки, які потім стали тими ж самими фарцовщиками, тими ж самими файбішенками,
тими ж самими Рокотовими і Яковлевими, але вони мали кришу. Вони були недоторканні ні раз і дожили до перестройки і стали ким? Правильно, олігархами. От і все. Ну, я б хотіла так далеко після воєнного і довійськовий час мене не було, власні спогади. Фарца робила мені щасливе дитинство. Тому що коли моя бабця Лінда їздила за рибою в Артіль біля Ліпаї, вона привозила мені якісь речі, вона шила, в мене з'являлися, ну, з'являвся гарне взуття і гарний одяг. Коли я приїздила до іншої бабусі в Одесу, мені дарували подарунки, скажімо, не було в моїх однолітків. В 14 років я прийшла, коли бабці моїй одеській вже не було живою, приїхала в Одесу, прийшла до Каравіті. В честь мене вони розбивали з колегами коли, і в мене з'являлась косметика. Він сказав, ну ти ж уже куриш, і пригостив мене кемелом, і він мені зайшов. То мій перший в житті американський кемел. І люди, які не сиділи на місці і виконували, яких, певно, що нудило від цих совєтських польк і тульчинських ботинок бренду Совєтського Союзу, вони робили це життя різнобарвним. Мій дядько, який був, ходив в море, який мене вивез, скажімо, на переход Діксон-Тіксі, який був знайомий, і, на щастя, я була знайома з Віктором Канєцьким, автором сценарія «Полосатий рейс». В нього багато є морських розказів, зокрема, є, як моряки сиділи вільний від часу, від вахт час, робили, ну, з махеру плели собі кальсони, тому що в махер в мотках могли забрати вже в порту, в рідній гавані. А вони вдягали 3-4 пари кальсонів нижнього білья, потім їх дружини розпутували ті кальсони і далі одягали людей в такі пристойний одяг. Я пам'ятаю Одеса, Староконний базар, пані торгує білий ангоровий світер. Він запаяний по тих часах, він запаяний в пластик. Він лежить на трьох шарах газети, а зверху целопан. Іде пані така, каже, почом ваш світер? Та пані її так зміряла з ніг до голови, каже, Боже, оно вам надо. То було дорого. Бабця моєї свекрухи, баба Берта, вона на Подолі була свахою. Вона сватала уважаємих людей. Крім того, вона торгувала, в неї був такий ридикюль синій, свекруха розказувала, вона торгувала отрези. І вона робила також людей щасливішим. Вона жила в підвалі на Поділлі, в неї була дуже маленька квартирка. Вона з дому в дім ходила і продавала людям, вона людей сватала, робила їх щасливими, складала маріаж. І плюс вона продавала оті відрізи. У мене був дядько в Тульчині, він був дальнобоєм, в нього були далекі поїздки. Це була просто мрія. Дядь Мітя розповідав, як він їздив на далекий сівер, він їздив в Румунію. На далекий сівер дядя Мітя возив мішки з сімочками. Що він робив з тими сімочками, я не знаю. Не кілька разів на канікулах в дитинстві бачили, як він ховав ті сімочки по кабіні. А з Румунії він сюди привозив вино. Але проблема була в тому, що оту цистерну, в якому він віз ото вино, вона була менша за ємкості, в якій треба було то вино звантажити. І перше моє жорстке таке алкогольне оп'яніння було в років 8, тому що він його привіз, треба було розпихати по каністрах, тому що якщо воно залишалось там, то було дуже марудно його мити. І плюс він отримував якийсь там штраф за ту брудну каністру, ну,
Оту велику цистуху, який ремонтував ботинки, старенький дідусько, сказав, що він закінчив свою війну він закінчив війну в Гамбургу, коло Гамбурга. І там був зовсім розвалений, ну, розбитий бомбардуваннями завод, де він знайшов голки. Чи фабрика, на якій шили, ну він знайшов голки, кілька коробок голок. Він мірний чемодан, і тільки з тим чемоданом він приїхав в рідну Одесу. І той чемодан був повний голок. І в той час приходили освободителі, його дружина пиляла, що всі люди, як люди, а ти міщин, ти привіз тільки голки. Но мій друг дядя Міша став уважаємим чоловіком, і він відкрив будку, тому що він в той час, ну, Одеса була завжди хлібним містом, він продавав голки. Він не віз такими великими. І ця історія, коли ми говоримо про, скажімо, номенклатурних грабітелів, які вивозили пів Європи сюди і забивали свої дачі і так далі, а з іншого боку були люди, які... Ну, вміли зробити копійку. І з іншого боку, вирішували проблему отих страшних польт. От бабці на подруга тітя Дора, вона, коли ми з нею йшли в магазин, вона брала, ну, щось купити, вона казала, ну, як можна влюбитися в жінку в такому платі? Пойдемо, дітка, відсюди. От і тому отакі от штуки пустих прилавків. Я, зрештою, їх погано пам'ятаю, оці продуктові магазини. Можливо, ну, якось в мене не було такого шоку, я не дуже вибаглива в їжі, але я прекрасно пам'ятаю оте катування, страшний отой одяг. Коли люди одягалися однаково, мені колись в магазині купили пальто, і мені стидно було в ньому ходити. Оцей тотальний стид, як ти це одягнеш, як ти будеш такою, як, ну, однаково. І воно було, знаєте, від радянських польт боліли плечі, вони були дуже, дуже важкі. І я пам'ятаю, ото нелугість, зрештою я не можу сказати, що я вибаглива в одязі, але той одяг завжди було погано носити. От тому я дуже вдячна, що в моєму дитинстві були ці люди. Дякую. Дякую, Лариса, зараз про польта. І як виробляли альтернативи, ми послухаємо Оксану. Я хочу сказати, оце от у мене Будапешт. Я вдячна тому, що мій тато їздив в Угорщину по обміну в Мішкальський технічний університет, інститут. І у нього були аспіранти звідси приїжджали. І я мала якісні угорські товари, тому що абсолютно у всіх країнах так званого Варшавського лагеря була набагато більш якісна продукція, тому що вони ніколи не знищували повністю приватну власність. А зараз ми послухаємо Оксану про те, як же, власне, створювалася альтернатива до цих проблем. Ну, а це одна історія про чоловіка, який заробляв нетрудові доходи, так би мовити, важкою працею, своїм інтелектом. І це насправді історія, вона показує, чому в Совку люди йшли отуди, де нетрудові доходи. Фактично, держава їх туди витісняла. Чи вони були там мама соло, яка виховує сама дитину, чи вони не мали стабільного заробітку і теж не могли прожити, чи держава їх свідомо не пускала нікуди в інше місце, де можна було трошки заробити, а тримала їх десь внизу, і вони мусили своїми силами викручувати. І от така історія про нашого лисогірського чоловіка. Я його знала як діда Кирила. Це дуже працьовитий, трудящий чоловік був. Ми часто до них приходили туди, до них у гості, розмовляли. І я вже, коли була студенткою, після вже іствфаку, я приходила до нього розпитувати про життя. Ну, це був моє такий дуже аматорський збір усної історії. І що мені розповів дід Кирило? Дід Кирило славився на всі села, і на район, і на область. Він вмів шити кожухи.
кожухи, шуби, шапки. Оце все він міг робити. Це, ну, в Совку це було дуже цінне, тому що дублянки, оці шуби, це було популярно, один час воно було модне. Дістати його було важко, а знайти людину, яка це би вміла пошити, ну, це ще важче, тому що це мав бути фахівець. І дід Кирило, в нього була німецька машина «Зінгер». Він навіть собі на садибі зробив таку хатку-майстерню, от я коли буду в селі, ще зафотографую. І там я була у нього, і ця майстерня така з глини, мазанка, але окремо. Там була машинка стояла, там були болванки для шапок, різні викрійки. І я його стала розпитувати, як же так вийшло, що ви оце шиєте ці кожухи, а живете в Лисогірці, як ви навчились? Історія була така. Перші роки радянсько-німецької війни, фактично в перші місяці, дід Кирило, як і багато людей, потрапив в полон. Але ті, хто потрапили в полон ближче до української території, їм пощастило. Їх відпустили і вони повернулись в село. А він примудрився якось так потрапити в полон, що опинився в Німеччині в таборі для військовополонених. Ну, він каже, що це був нормальний табір для полонених, це не був якийсь там крематорій, знищення, і він там пробув всю війну. А потім він примудрився зробити ще один такий поворот, коли цей табір звільнила радянська армія, то він пройшов дуже швидко ці фільтраційні процедури і відновився в радянській армії і залишився служити в Німеччині. І його, ну я ж кажу, що в нього були здібності, інтелект з різних ситуацій домовлятися, знаходити вихід, бачити цей вихід. І він залишився там, і його поставили старшим над кравецькою майстернею. А, була в чому особливість? Він за ті роки, що він був в таборі, він ще вивчив німецьку мову і знав німецьку мову. І от він знає німецьку мову, його ставлять наглядати за цією майстернею кравецькою, ательє, чи що там таке було. Там працюють німці, вони шиють вже одяг для радянської армії, а він ними ніби як керує. Ну і дід Кирило, тоді молодий чоловік, він вирішив, німецьку мову знаю, тут з цими німцями я навчу ще й кроїти. І він за 3 роки навчився майстерно це все кроїти, шинелі там різні. Жакети, там, все, що стосується військової форми. Він потім мені зізнавався, що він не може тільки щось таке жіноче, модне. Тобто в нього був дуже класичний стиль. От класичну шубу, класичний кожух він пошити міг. А коли йому пропонували, що по моді зробіть тут такі фалдочки, ну, він каже, я не по цьому. І з цим, значить, через 3 роки його демобілізовують, він повертається в цей Совєтський Союз довбаний. І думає людина, молодий чоловік, вільно знаю німецьку, піду вчитися в університет. Ну, здобуду вищу освіту і все-все, ну, якби кравецтво це таке, а я ж тепер знаю іноземну мову. І приходить він здавати документи в той університет, а йому кажуть, ну що, Кирилко з Лисогірки, а де ти був з 41 по 45-й? Кирило каже, в таборі для військовополонених, в полоні, ти-ти-ти. Йому кажуть, ну що, вертайся, хлопець, у свою Лисогірку і сиди там, хлопче, і більше не висовуйся, і не вздумай кудись потикатись з такою біографією. Ну це він мені так в 2 словах пояснив, але я зрозуміла, що люди, які йому це пояснювали в приймальній комісії, були дуже переконливі. І після того він зрозумів, що вища освіта йому не світить, якась велика кар'єра не світить, його іноземна мова нікому не потрібна. Він осів в селі Лисогірка і зайнявся, крім праці в колгоспі, підробітком тим, що він міг найкраще. Шив він оці кожухи, шив він шуби. Як він домовлявся з тими інспекторами, я не дуже знаю. В селі, в принципі, на той час, в 60-х роках, вже, скажімо так, тримала владу Куркульська династія, тобто це були нащадки недобитих куркулів, які дивом вціліли, і вони вже ставали там парторгами, головами колгоспу, і вони, в принципі, своїх так, ну, прикривали і тримали без всяких ексцесів. І таким чином він прожив, скажімо, більшу частину свого життя в невеликому селі, шиючи шуби і кожухи, за якими приїжджали з усієї області. Але я хочу сказати, що це було дуже велике марнотратство з боку Совка.
тому що... Дякую, Оксано. І я хочу нагадати про те, що в той час, знову таки, все було, і та картопля, і ті кожухи, вони були соціалістичною собственністю. Хто наступний продовжить, будь ласка. У нас 10 хвилин до закінчення. Я нагадую, що якщо вам це раптом подобається, то підписуйтеся на нас, де ви бачите. А, ну, більше розкажемо, будь ласка, хто? Вітя, давай. Дивися, я хочу сказати в продовження моєї тези про товариш Жуков. Пам'ятаєте, була така група «Цвіти». І на чолі цієї групи ставав товариш Намін Стас. Був він онуком якогось там наркома. От. І він мав навіть свою звукову студію. Свою звукову студію. Тоді, коли звукові студії мала тільки мелодія і її регіональні відгалуження. Розумієте? Тобто, от це мародьорство післявоєнне, воно дійшло аж до такого от моменту, що нащадки мародьорів, даруйте, у нас немає часу, я не можу поставити марш мародьорів Олександра Аркадійовича Галіча. Це прекрасна пісня, знайдіть її, просто послухайте. Я її прилінкую в описі цього чудово. Випуску. У нас ще буде багато часу попереду, Лариса, будь ласка, потім ми. Я хочу зараз під завершення подякувати фарцовщикам, які вбили такий величезний гвоздь в домовину Совєтського Союзу. Тому що саме фарцовщики познайомили мене особисто з європейською і американською музикою. У нас вдома були платівки. Я дякую фарцовщикам не тільки за мої гарні туфлі і одяг, я дякую їм за ротаторні списки Булгакова, Висоцького, навіть, зрештою, я не пам'ятаю, була книжка в червоному, в такому переплеті, як дембельський альбом. Ця книжка була Солженіцина, ротаторний список. І він її купив за 8 рублів. Десь, я не знаю, де він її купив, але я читала. «Мастера і Маргариту» я читала в Бориса Олександровича Гапона, це мій вчитель російської літератури. І він позвонив мамі, сказав, що Лариса додому ночувати не прийде. Вони з тітю Олею мені простелили, і я читала «Майстра і Маргариту». І зрештою, отой прорив, ми говорили про одяг, ми говорили про такі, ну, такі більш матеріальні речі, але купа людей, які десь були далеко в таборах як спекулянти, і яким по сьогодні не віддали належне, от і по сьогодні це така трошки стидна тема, вони зробили багато для просвітництва, такого закритого совка. Зрештою, потужні приймачі, які були тоді, шарпи з'явилися, які привозили моряки, вони також ловили Радіо Свобода, тобто, ну, вільний ковток світу, з яким ми поєднувалися, і які вони якось погано піддавалися на глушилки, також їм дякую, і, напевно, ці люди, скажімо, тема абсолютно недосліджена, просвітництво совєтського народу, тому їм дякую. Дякую, Лариса, приєднуюся повністю. Хочу сказати, що ми ще про це поговоримо. В якості, так сказати, анонсу я скажу, що я заробила перші гроші на сам видаві, ну зовсім не такому, як ви думаєте, на сам видаві американських детективів, такі там, де стрілянина, секс, там інтриги і так далі, Мікі Спілліна. Так от, це були ті ротаторні книжки, які продавали по 15 рублів.
Уявіть собі, нема часу, Лариса, так, але кажи, кажи. Я ж розказувала, мама працювала в бібліотеці, і в нас в деяких журналах було право першого фотографував ще. І тоді він робив ще фотокартки. Це був каторжний. Тут... О, фотонабор, так. Лариса, вибачте, ми ще поговоримо колись про фотонабор або про незаконну економічну фотографічну діяльність. Ігор, будь ласка. Ну, багато чи можна, і спогадів у всіх багато, і напрямів багато. Я, чесно кажучи, я підтримую Ларину ідею дослідити оці цивілізаційну роль нетрудової діяльності, мовно кажучи. І це робити потрібно паралельно з тим, що будь-який тиск з боку держави або тих, хто там від держави грає, він призводить до супротиву. І цей супротив цю систему в будь-якому разі розвалить. І ще хотілося б, так, от з цього виявити таку речі, потрібно її обговорювати надалі, що супротив є, активні люди є, систему розвалили, не хотіла, але розвалили, вона сама розвалилася. Але були закладені ще і якісь підстави для такої свідомості, супротив активним людям. От багато привчили не заробляти, а получати, і зараз в лексиконі це є. І це дуже серйозний напрям, і це впливає на нас сьогодні, так що здається, що потрібно буде про це поговорити ще. Чудова ідея, як фарцовщики розвалили Радянський Союз. Дякую дуже, Ігоре. Всі ми за, абсолютно. А на закінчення я не буду ставити наш ролик, тому що ви і так багато його бачили. У нас є пісня, яку нам подарували, але до того, як я її поставлю, я нагадую, підписуйтеся на нас, де ви бачите, на Ютубі, на Фейсбуці, поширюйте, розповідайте. Наша група в Фейсбуці «Совок довбаний», де дуже багато цих спогадів ми витягаємо, свідків ми витягаємо, музику ми витягаємо, якісь артефакти совка. А зараз буде пісня Едуарда Драча, яку він написав у 88-му році, і за яку його хотіли вигнати, значить, з інституту, яка описує власне ситуацію, яка вам пояснить, чому власне була потреба в цій незаконній академічній діяльності. А я з вами, ми з вами прощаємося. З вами були Лариса Полулях, Віктор Гарбер, Ігор Дубровський, Оксана Яцюк, Наталія Зубар, інформаційний центр «Майдан Моніторинг». Слухаємо пісню. Казав нам Чехов, все повинно бути прекрасним, обличчя й мислі, навіть вигляд одежин. Ось про одежу це, до речі, своєчасно, якраз сьогодні я відвідав магазин. Сумне видовище вітрини магазинів, там не доведені майстрами до пуття. Конають мовчки тупорилі, наче свині, плюгаві монстри вітчизняного взуття. Конають мовчки тупорилі, наче свині, плюгаві монстри вітчизняного взуття. Кидає в піт модельний туфельок жіночий, він як бульдозер загорнув би Крим і Рим. І навіть валянок у гумовій калоші, як стовп епохи Ренесансу поруч ним. А ось костюми без аналогів у природі, хто глянув раз, той на 100 років остовпів. Там піджаки на будь-яким сільським городі довести можуть до інфаркту горобців. Там піджаки на будь-яким сільським городі довести можуть до інфаркту горобців. Трибунним шамканням повзли роки застою, хтось крізь туман перебудови шляху зрів. І поруч з усім оцим вітринним перегноєм вже своє шмаття розклада кооператив. Ура, ура, і покупець розбісив вуха, але на ціну глянув і урвав ген-ген. Бо за моделі свої навіть з голодухи так, мабуть, не загіле ціну і П'єр Карден. Бо за моделі свої навіть з голодухи так, мабуть, не загіле ціну і П'єр Карден.